У Сполучених Штатах не виключають запровадження персональних санкцій проти Путіна. В Офісі президента України заявили, що жодних переговорів із сепаратистами не буде. Тим часом в МЗС відгукнулися стосовно відповіді США на безпекові гарантії Росії. Ви дивитесь «Об'єктив новини». У студії Артем Листопад. Добрий вечір. Також далі у нашому випуску. Потрійна троща на Клочківській. За кермом БМВ була працівниця облуправління Нацполіції. Призначене службове розслідування. Силоміць утримували, переоформлювали майно та жорстоко вбивали. Вони сфабрикували діло просто і закрили нас в тюрму. У Харкові почали слухати справу банди чорних ріелторів. Доводиться скакати і водіям, і пацієнтам. Там асфальт, тут, мабуть, літ 30 асфальту. Розтрощена дорога до Харківського онкоцентру досі не знайшла власника. Президент США Джо Байден розглядає можливість запровадження персональних санкцій проти президента РФ Путіна. Про це повідомила речниця Білого Дому Джен Псакі. За її словами, Байден пояснив, що готовий розмістити 8,5 тисяч американських солдатів у східних країнах-членах НАТО в разі підвищення військової напруги. Таке рішення ухвалюватимуть спільно з партнерами по альянсу. І це повинно буде сигналізувати Путіну, що США незмінно вірні принципові, що напад на одну країну члена НАТО означає напад на весь альянс. Крім того, Байден сказав, що таке вторгнення буде найбільшою військовою операцією в Європі з часів закінчення Другої світової. І це змінить увесь світ. Водночас, за словами речниці Псакі, в Білому домі не мають ані намірів, ані інтересу, ані бажання розміщувати американських військових на території України. Українська сторона не буде вести прямі переговори з сепаратистами. Про це в коментарі РБК «Україна» сказав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який представлятиме українську сторону в Парижі. Напередодні в німецькій пресі з'явилася інформація про нібито присутність такого питання на перемовинах радників Нормандської четвірки. Як розповів Єрмак, українська сторона планує обговорювати відновлення режиму припинення вогню, гуманітарні питання, відкриття пропускних пунктів. Керівник Офісу президента додав, що останніми днями від німецьких політиків лунали дуже суперечливі заяви, яким вже дало відповідну оцінку українське Міністерство закордонних справ. Будь-які інсинуації чи маніпуляції – це інсинуації та маніпуляції людей, зацікавлених у зриві переговорів. Позиція України, яку багато разів висловлювали на різних рівнях, є незмінною. Вона відповідає українським інтересам. Жодних прямих переговорів із сепаратистами не було і не буде. Україна не має заперечень щодо письмових пропозицій, які Сполучені Штати мають намір цього тижня направити Росії в межах переговорів щодо деескалації безпекової ситуації. Про це на онлайн-брифінгу заявив глава МЗС Дмитро Кулеба. Очікується, що США цього тижня дадуть письмову відповідь РФ на вимогу так званих безпекових гарантій, які включають вимогу неприйняття України до НАТО. Окрему відповідь планує направити і НАТО. Генсек Єнс Столтенберг заявив, що в альянсі підтвердять неготовність поступатися РФ щодо ключових принципів, таких як право держав у Європі обирати безпекові домовленості, частиною яких вона хоче бути. Нам вдалося закарбувати принцип жодних рішень щодо України без України. Партнери відповіли Росії на її ультиматуми твердою консолідованою позицією. Незалежність і територіальна цілісність України, як і політика відкритих дверей НАТО, ніколи не були, не є та не будуть предметом торгу, як цього хоче Росія. До інших тем. Моторошна троща на трасі поблизу селища Коротич. У вівторок о пів на п'яту вечора там зіштовхнулися дві вантажівки та позашляховик. Водій «Фольксвагена» виїхав на зустрічну смугу руху, якою рухалася фура «Рено». Після зіткнення позашляховик відкинуло на вантажівку «ДАФ», яка в подальшому з'їхала в кювет. Свідки повідомляють, що керманичу «Фольксвагена» відірвало голову й руку. У лікарню доправили трьох людей, коментують у прес-службі облуправління Нацполіції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
там ушибы у кого-то есть, но травм особых ничего нет. Решили ехать в четверку. Там от 51 до 61, все трое мужчин. Водитель внедорожника погиб. Зранку середи потрійна ДТП у Харкові паралізувала рух частиною вулиці Клочківської. Аварія сталася в районі Каскаду о 7:30. Як повідомляють у прес-службі облуправління Нацполіції, 36-річна керманичка БМВ не впоралася з кермуванням і виїхала на зустрічну смугу, де зіштовхнулася з автомобілями ВАЗ та Volkswagen Transporter. Машини отримали значні механічні пошкодження, а от водії відбулися забоями. За даними ЗМІ, за кермом БМВ була працівниця облуправління Нацполіції Ірина Путніна. У прес-службі прокоментували, що правоохоронець була твереза і розпочали службове розслідування. Падіння футбольних воріт на першокласника в Харкові. Справу скерували до суду, а фігурантом є заступник директора приватного ліцею. Як повідомляють у прес-службі облпрокуратури, минулоріч у вересні 6-річний учень чекав на батьків біля футбольних воріт. Поряд грались інші діти. Аж раптом на хлопчика впали металеві ворота. Із тілесними ушкодженнями дитину ушпиталили. Слідство вважає, що саме заступник директора ліцею мав створити безпечні умови для учнів. Йому закидають службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Посадовцю загрожує від 2 до 5 років тюрми. Силоміць утримували, переоформлювали майно та жорстоко вбивали. У Харкові почали слухати справу банди чорних ріелторів. За даними слідства, протягом 19-21 років ймовірні злочинці привласнили чужого майна на понад 8 мільйонів гривень і вбили 2 харків'ян. Чи визнають провину обвинувачення та яке покарання їм загрожує – у наступному сюжеті. У них холодные дома, они попросились на зиму их согреть. Все, они жили, просто грелись в доме. И они сами придут и вам это тоже подтвердят, что я человек, да, широкой души. Уже 9 місяців Артем Заєць знаходиться у СІЗО. Чоловіка обвинувачують у створенні злочинної організації, так званої банди чорних рієлторів. За версією слідства, до кривавого бізнесу він долучив ще 9 людей. Я тут никакой не главный. Это так прокурор меня выставил главным. На самом деле они сфабриковали дело просто и закрыли нас в тюрьму. Як установили слідчі, свою діяльність ймовірні зловмисники розпочали ще у 2019-му. Тоді вони підшукували самотніх або асоціальних харків'ян, заволодівали їхньою нерухомістю, а потім жорстоко вбивали. Деяких із своїх жертв члени угрупування споювали, у когось викрадали документи на право власності, інших незаконно позбавляли волі та силоміць утримували до того моменту, коли потерпілі були вимушені підписати документи про відчуження їхнього майна. Після чого деяких потерпілих, побоюючись викриття, зловмисники позбавляли життя. Мартиш додає, одного із загиблих обманом вивезли із квартири. Деякий час силоміць утримували та підмішували до їжі та напоїв речовини, що спровокували зупинку серця. Іншу жертву задушили, а тіло закопали поблизу будинку, в якому і знущалися над бранцями. Свою позицію на суді один із обвинувачених коментує так. Та яка ж позиція, якщо мене закатали ні за що, підкинули мені гранату, яку зараз забили. Прокурор требує гроші, оперативники требують гроші, я ні за що сижу. Це все основано, от. Хто сидить, вони повинні сидіти. Їхні колеги повинні сидіти. І на відміну від інших обвинувачених, Станіслав Грачов це не спростовує. Да, я убил, да, я признаю. Да. На их оговорили просто. Приехали в одно место, никто там никого не убивать не собирался, ничего, сидели, отдыхали, выпили. Она на меня кинулась ножом, я оттолкнул ее, ударился ногой, отбил, она упала. Еще 2 раза ударил по телу, с ноги. Через время она умерла. Однак, стверджує Грачов, до привласнення нерухомості не причетний. Водночас слідчі інкримінують банді 47 епізодів правопорушень, а вартість привласненої нерухомості оцінюють у понад 8 мільйонів гривень. Крім того, зібрали й докази вбивства 2 людей, а от ще кількох під час обшуків правоохоронці знайшли у приватному будинку, де їх утримували. А ви?
меня все там в доме нету. Ни света, ни газа, ничего. А вы? У меня тоже 3 перелома, Артем мне помогает. Протягом 2019-2021 років Ташкентський Мешахмед заволодівала нерухове майно мешканців міста Харкова та грошовими коштами від їх продажу, при цьому підробляючи паспорти громадян України та інші документи. Така ж участь чекала ще 2 людей, майно яких душогуби вже встигли переоформити, а самих бранців тримали в приватному будинку. В кримінальному провадженні затверджено обвинувальний акт, який надісланий до суду для розгляду по суді. Якщо провину обвинувачених доведуть, їм загрожує довічне ув'язнення. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив». Впав із 5-го поверху і вижив. У Харкові надзвичайники провели спецоперацію з порятунку чоловіка. Інцидент стався на вулиці 23 серпня. Близько 9-ї ранку у середу 54-річний чоловік вивалився з вікна, впав на дах магазину прибудови та попередньо зламав ноги і хребет. Медик та рятувальники дісталися до постраждалого по драбині, закріпили на спеціальному щиті і спустили за допомогою мотузок. Уся спецоперація тривала близько години. Після чоловіка доправили до лікарні. У прес-службі облуправління Нацполіції повідомили, що зареєстрували інформацію. Взяли? Чий Крим? Служба безпеки не буде займатися депутатом Ізюмської міськради від ОПЗЖ Денисом Штейманом через відео, що викликало резонанс у соцмережах. На ньому обранцю задають питання «Чий Крим?», а той відповідає «Чий прапор висить, того й Крим». Проте невдовзі з'явилося відеозвернення депутата, в якому він стверджував, що перший ролик змонтували провокатори – чиновники Ізюмської міськради. Також Штейман декілька разів наголосив, вважає, що Крим був і є українським. У прес-службі облуправління СБУ прокоментували, що депутат відмовився від своїх слів, звернень не було, тож складу злочину не бачать. Депутат Штейман, чий Крим? І чий там флаг висить, тій Крим? Моє відео порізали. Провокаторы. Я четко дал понять этим попугаям, сказал, что там висит российский оккупационный флаг. Вот. Крым всегда был и есть украинский. Вот. Это моя позиция, она была, есть и будет. Я ее не меняю. Як харків'янам дізнатися про надзвичайну ситуацію, якщо вона настане? На сайті міськради повідомляють, обласна спеціалізована служба зв'язку та оповіщення має увімкнути сигнал «Увага всім». Він транслюється на радіочастоті 106,1 FM та на телеканалі «Суспільне Харків». У повідомленні будуть інструкції та порядок дій. Екстрену СМС-розсилку також мають здійснювати мобільні оператори. Напередодні в мерії нагадали про карту укриттів для населення. Їх у місті більше 4,5 тисяч. Раніше мер Ігор Терехов запевнив, що ситуація в Харкові спокійна та контрольована. Минулої доби на Донбасі 2 українських захисників отримали поранення. Наразі вони перебувають у медзакладах. За даними лікарів, стан здоров'я одного військового задовільний, другого – середньої важкості. Загалом російські окупанти 5 разів порушили режим припинення вогню. Гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Бойовики обстрілювали українські позиції неподалік Авдіївки, Мар'їнки та Широкиного, звітують у штабі ООС. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11-ту годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Покриття, яким доводиться скакати і водіям, і пацієнтам. Йдеться про шлях у Помірках, де розташований Харківський обласний онкоцентр та низка інших медзакладів. Протягом останніх кількох років асфальт не ремонтували, бо не могли знайти балансоутримувача. Звітували тоді чиновники. Чи змінилася ситуація, перевіряли наші кореспонденти. Дорога в Помірках, що знаходиться в Харківському лісопарку – це шлях, яким щодня пересуваються пацієнти та їхні родичі. Бо тут ціле медичне містечко. Є багатопрофільна лікарня, обласний центр контролю та профілактики хвороб, інститут ендокрології та онкоцентр. Та аби сюди дістатися, доводиться добряче поскакати вибоїнами.
Анатолій проїздив цією дорогою половину свого життя. Він колишній працівник швидкої. Та навіть коли залишив цю справу, бідкається, бо тепер возить зразки крові ковідних пацієнтів знову цією ж дорогою. Я коли-то вез пацієнта одного, і в нього навіть камні повисипали, сілки-палки. Я привез в больницю, він говорить, все, спасибо, дав мені 5 рублей, розвернувся і уїхав домой. По дорогам камні навіть порозліталися самі, без допомоги яких-либо претензій. Цього літа ситуація, здавалося б, дещо змінилася. На деяких проблемних ділянках з'явився асфальт і дорогу більш-менш вирівняли. Проте минуло якихось півроку і асфальт розсипався. Дали тріщину і нерви водіїв. Там асфальт, тут, мабуть, літ 30 асфальту. Там по ямам, ну яких, ну до 20 кілометрів, 10-15, отак. Тому що неізвісно, чуть-чуть газу даш, і його носить. Питання щодо капремонту цієї дороги поставало протягом останніх кількох років. Тоді й виявилося, що вона не має балансоутримувача і латати ями нікому. У міськраді тоді пообіцяли взяти дорогу на баланс профільного департаменту, але й досі цього не сталося. У прес-службі мерії відповіли, що зараз ведуть попередні роботи, аби передати шлях до міського управління. Артем Листопад та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив». Харківщина повернулася в жовту зону карантину. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування більше не перевищує граничне значення, повідомляється на сайті обласного центру контролю і профілактики хвороб. Попри те, що протягом вівторка коронавірус підтвердився у 1506 людей. Це четверте місце в Україні після Івано-Франківщини, Києва і Львівщини. 8 хворих померли, 333 одужали. Наразі повний курс щеплення пройшли 1 021 000 жителів регіону. У Холодногірському районі Харкова нова керівниця. Це депутатка обласної ради від блоку Кернеса «Успішний Харків» Нелі Цибульник. Донька очільниці адміністрації Новобаварського району Тетяни Цибульник. Нову голову колективу адміністрації представив мер Ігор Терехов, повідомляє видання «Редпост». Інна Уварова, яка обіймала посаду виконувачки обов'язків голови адміністрації, залишається працювати в команді, зазначив міський голова. І додав, що довіряє новій молодій керівниці. І зміна голови дасть потужний імпульс розвитку району. Є розпорядження міського голови, який приймає рішення. Є Цибульник Нелі Юрівна, яка давно відійшла від мами, їй 34 роки. Вона депутат обласного совету. На Харківщині зростає дитяча захворюваність на коронавірус. У МОЗі говорять про дистанційне навчання. Деталі у другій частині випуску. Літній відпочинок не за горами. Лоукостер відкрив продаж квитків на рейси до 13 туристичних міст. Ганяли печеніським водосховищем. Я немножко віддихнув, пора далі йти гонку. Ще півтора часа ганятися. На Харківщині вперше в Україні провели Кубок світу зі сноукайтингу. Одні з найбільших любителів снігу. Ці тварини адаптовані до низьких температур. У Харкові вигадали гру для японських макак. Захворюваність на коронавірус серед дітей на Харківщині зростає, заявляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. МОЗ рекомендує відправити школярів на дистанційне навчання мінімум на 2 тижні. А для дітей від 5 років наразі розробляють вакцину від коронавірусної інфекції. Захворюваність на коронавірус серед дітей на Харківщині зростає. Серед усіх заражених людей віком до 30 років – це майже 28%, розповідає завідувачка відділенням обласного центру контролю та профілактики хвороб Анна Сухорукова. Останній тиждень захворюваність Харківської області зросла на 70%. І також на сьогодні основна частка – це діти шкільного віку. Серед дітей вони складають майже 90%. Ті випадки, що в дітей фіксувалися одиничні, клінічно важкі, зараз їх більше. І вже коли була
друга, третя, четверта хвиля. Кожен раз ми бачимо зміщення до молодої групи населення. У зв'язку зі зростанням захворюваності МОЗ оприлюднив рекомендацію – відправити учнів 5-11 класів на дистанційне навчання, мінімум на 2 тижні. Завідувачка кафедри епідеміології медуніверситету Тетяна Чумаченко нагадує, що дітей від 12 років можна прищеплювати з дозволу батьків. В мире уже сделано огромное количество прививок детям, и они показали свою безопасность и эффективность. Також фіксується зростання захворюваності серед дошкільнят. Епідеміологиня радить при перших симптомах звертатися до лікаря та каже, що невдовзі можуть дозволити щеплення дітей і від 5 років. Ми чекаємо документ і чекаємо вакцину дитячу, педіатричну, яка буде передбачати вакцинацію дітей від 5 років. Ми не можемо зараз цих діток прививати вот цим препаратом, який ми прививаємо до взрослих, тому що там немножечко друга доза буде. Коли хворіють діти, треба дуже уважним бути не тільки під час хвороби, навіть якщо вона відносно легка, але й потім, щоб не було проявів аутоімунного стану. Бо мультисистемний запальний синдром посткоронавірусний, він був вперше виявлений і надійно зафіксований саме в дітей. Віта Чуб та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». Нацбанк встановив курси валют на 27 січня. Долар подорожчав відносно гривні на 13 копійок – 28,80. Євро додав 18 копійок – 32,48. Польський злотий подорожчав на 3 копійки – 7 гривень і 8 копійок. Як пише Уніан із посиланням на аналітика Андрія Шевчишина, курс гривні продовжить ослаблення до 29 за долар, що є максимумом із 2015 року. На думку експерта, тенденцію може зламати лише пом'якшення фону новин і зміна настроїв покупців. Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного з популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді негазована вода, на якій ви можете зекономити майже 3 гривні. І про літній відпочинок. Відразу 13 авіарейсів з Харкова в популярні туристичні міста анонсував лоукостер SkyUp. Перельоти в італійську Барселону, словацьку Братиславу, чеську Прагу, чорногорський Тиват, а також Ларнаку, що на узбережжі Кіпру, почнуть виконуватися вже з кінця квітня, початку травня. Серед літніх рейсів також грецькі Салоніки, Корфу та Іракліон, грузинський Батумі, албанська Тирана, ізраїльський Тель-Авів, італійський курорт Рімені та болгарський Бургас. Квитки на всі ці напрямки вже є в продажу, повідомляється на Facebook-сторінці аеропорту. Драйв, швидкість та жага до перемоги. Вперше в Україні, на Харківщині, провели Кубок світу зі сноукайтингу. Спортсмени з усього світу з'їхалися до Хотімлі, аби позмагатися за першість на Печеніському водосховищі. Хто ж переміг? Дивіться в репортажі. Я ще не обогнав, вон мій суперник їде, тому я повинен уїжджати зараз. Я немножко віддохнув, пора далі йти гонку. Ще півтора часа ганятися. Ось так на Харківщині спортсмени з усього світу змагалися за першість у міжнародному турнірі зі сноукайтингу. Один із учасників Микита розповідає, займається цим видом спорту 10 років. Полюбив кайтинг, каже, за шалену швидкість та драйв. Кайт, по суті, це той же парашут, як параплан, тільки уменшена його копія. Да? І, в принципі, принцип його роботи такий же самий. Нужно ловить вітер. Цьогоріч Кубок світу зі сноукайтингу вперше організували в Україні. Його провели в селі Хотімля, що на Печеніському водосховищі. На думку організаторів, це місце чи не найкраще для таких змагань. Вода вкрилася безпечним шаром криги, тож вдалося створити необхідну за розміром трасу. Її ширина близько 2,5 кілометрів, а довжина сягає 6 кілометрів. Чудове озеро з прекрасним снігом. Дуже дружня атмосфера і гарна організація. Тому ми приїхали до України. Участь бере багато українських спортсменів і через пандемію лише кілька з інших країн. Але наступного року учасників буде ще більше, адже вони побачать, яке тут круте місце. Розігнатися на кайті, за словами спортсменів, можна й до 100 кілометрів за годину. А от набрати необхідну швидкість, вловити правильний напрямок вітру та перемогти вдалося харків'янину Дмитру Яснолобову. Парусним спортом чоловік займається чи не все своє життя. Максимальна скорость 72,
км в час, а длина трека 87 км сегодня. Я выступаю на Кубках мира с 2018 года. Я выигрывал Кубок мира в 2020 году. В 2019 был вторым по итогам всех кубков. Змагання тривали кілька днів. За цей час спортсмени, а це жінки, чоловіки та навіть діти, випробували себе на витривалість і змагалися у швидкості. Завершився Кубок світу 23 січня. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив». Автомобілю тепер можна літати над Братиславою. Словацька компанія CLIANVISION отримала перший європейський сертифікат авіаційної безпеки для свого гібрида машини та літака. Про це розповідає Euronews. Двомісний прототип під назвою AirCar здійснив вже понад 200 зльотів та посадок, а загальний наліт перевищує 75 годин. Поки що максимальна дальність польоту AirCar – 500 кілометрів. Розробники сподіваються, що гібрид може стати енергоефективною альтернативою гелікоптерам аеротаксі. У CLIANVISION кажуть, що для такого гібрида було б зручно використовувати європейську мережу малих аеродромів. Я часто літаю Європою і хотів би мати літаючий автомобіль, тому що тоді, після посадки в аеропорту, мені не треба було б ловити таксі, пробиватися через перевантажені термінали, чекати лімузин і так далі. Люблять погратися у снігу та погуляти на свіжому повітрі в холодну пору року. Це все про японських макак. У харківському зоопарку кажуть, влаштовують для цих тварин гру «Знайди смаколик». Чому японські макаки так полюбляють зиму? Дізнаєтеся з репортажу. Серед звірів, які найбільше полюбляють сніг – японські макаки. У харківському зоопарку кажуть, ці тварини обожнюють гратися на свіжому повітрі в холодну пору року. Адже зима на півночі Японії, де живуть макаки, триває 4 місяці, тож їх називають сніговими мавпами. Зима в природних місцях проживання японських макак, а саме півночі Японії, триває 4 місяці, середня температура якої – мінус 5 градусів за Цельсієм. Тому ці тварини адаптовані до низьких температур. Аби японським макакам було ще цікавіше на прогулянках, кіпери розважають тварин грою «Знайди смаколик». Працівники зоопарку ховають їхні улюблені корми у вольєрі. Японські макаки, знаючи, що в схованках є смаколики з цікавістю і натхненням, розгортають сніг в пошуках ласощів. Снігові мавпи своєю незвичайною кумедною поведінкою активно привертають увагу відвідувачів нашого зоопарку. У зоопарку додають, японські макаки дуже здібні. Наприклад, взимку їх можна навчити ліпити сніжки. А ще один цікавий факт про цих тварин – вони дуже мстиві. Вікторія Яковенко, медіагрупа «Об'єктив». Наразі це вся інформація. Дякую за те, що з нами. Нагадаю, що більше актуальних новин ви можете прочитати на сайті медіагрупи «Об'єктив». Також долучайтеся до наших соцмереж. А я бажаю вам вдало відпочити після робочого дня та підготуватися до продовження робочого тижня. Побачимось!